межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво» реалізовують масштабні ініціативи різного напрямку. Завдяки амбітним проєктам в області відновлюють автошляхи, будують заклади освіти, медичні та спортивні осередки. У центрі Мукачева реконструювали стадіон ДЮСШ. Тут функціонує мініфутбольне поле, дитячий спортивний майданчик, доріжки для стрибків у пісок, майданчики з чотирма вуличними тренажерами, кросфіт та бігові доріжки. Окрім цього, облаштували освітлення території, 24 прожектори дають можливість займатися у будь-який час доби. Комфорт забезпечено не тільки для спортсменів, а й для глядачів, адже відремонтували трибуни і встановили нові лавиці та крісла. Уже кілька місяців тут проводяться тренування і різноманітні змагання. Реалізація такого проєкту забезпечила сучасні та комфортні умови для підвищення фізичної підготовки наших спортсменів, наголошують ВОДА.